idea what's going to happen. Or who it's going to be. Ladies and gentlemen, Master Illusionist Hockenberg, the king of birds. Illusions. Illusions. Beep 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 beep. Beep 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 beep. Beep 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 beep. Oh, it's a living dove. Beep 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 beep. Oh no. What? Magic. Nice. Yeah, it's alive. It's alive. If it moves, it lives. Beep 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 beep. Be still. Be still. The batteries will run out. Beep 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 beep. Don't do that. Beep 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 beep. Newspaper we know. Yeah. Beep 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 beep. Beep beep. It's alive. It's alive. It moves. Beep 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 beep. Beep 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 beep. Yes. I will now do the classic trick, the champagne in the newspaper. I will take the champagne, I will pour it in the newspaper like this. All the champagne in the newspaper like that. It's gone! It's gone! Thank you so much! Oh no, champagne, oh no, champagne. In your face! In your face! Two doves. One dove. It's gone! Magic! The newspaper! Yay! Yay! Fantastic! Ladies and gentlemen, Master Illusionist Hockenberg, the king of birds. The king of birds. If it moves, it lives. Beep, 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 beep. You want some food? You want some food? Oh. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Oh. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Ooh. Beep, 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 beep. Ooh. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Come see, come see. Oh, yeah. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. You want some food? You want some food? You want some food? Yeah. In your face! I am the king of birds. The king of birds.
You want some food? Beep, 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 beep. I exist in every bird exists in me. But everyone has their own spirit bird. Here I got selfies from bird friends all around the world. 55,000 birds. So we will now find out what spirit bird you are. Amanda, Okay, yeah. please say land in my hand. Land in my hand. Land in my hand. Don't look at it now, just hold it. This is your spirit bird. Ashley, say rest in my nest. Rest in my nest. Please hold it, don't look at it. Thank you. And Lisha, there you got. Say spread my wings and fly high in the sky. Yes. Spread my wings and fly high in the that's sky. your spirit bird, don't look at it. David, take one card. And David, say, I spread my wings and fly around things. I spread my wings and fly around things. That's really good. Thank you. That's your spirit bird. So now, Amanda, I'm going to start with you. So look at your spirit bird. Look at it. Perfect. Look here. Want some food? Hey, Ashley, look at your spirit bird. Put it in your mind. Hey! Put your spirit bird in your mind, Ashley. You have it in your mind. Yeah. I'm going to tear your spirit bird from this newspaper. So please tell me, what is your spirit bird? It's an eagle. Eagle. The king of birds. Fly away. Alicia, do you see this bird egg? Yes, you do. Look at your spirit bird. Okay. Put it in your mind. You have it in your mind. Throw it into this balloon. What bird? Was it a parrot? A red one. Yes. If it moves, it moves. The king of birds. Empty magic box. David, look at your spirit bird. Put it in your mind and transfer it to this empty magic box. David, you are a duck. Duck. I've got rabbit. You got rabbit. Yes. Hello, everybody. Yes, my name is David. I'm David. David the rabbit. David. David, go down in the magic box. David. David. So we all have spirit birds inside of us. The king of birds. What's your name? Darcy Oak. Darcy. Where are you from? I'm from Canada. Are you living in the UK or are you? I'm not, just no, live- I came here just for this, so. How old are you, Darcy? I'm 26. And what got you into the act that you're doing today? When I was a kid, actually, I had hopes and dreams of becoming a doctor, but my parents insisted that I become a magician. So, here I am. My name is Darcy Oak, I'm 26, and I specialize in sleight of hand and illusions. I've loved magic for forever. When I was a kid, my dad was messing around with cards. I picked one, he pulled it out, and it was my card. I experienced that feeling of like, how did you do that? And I wanted to do that to other people. Now, say the magic words. Abracadabra. Thank you.
I'm auditioning for Britain's Got Talent because it's the biggest talent show in the world, and I want to be performing on a global scale. And I feel that if it goes well, it can change my life. I'm gonna go out on that stage and I'm gonna do what I've practiced my whole life, and hopefully they like it. All right, wish you the best of luck. Thank you very much. How's he doing this? What? Shut up, man!
Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Даша. Это моя дочь Маша и мой сын Саша. Даша, Маша, Саша. А як тата звати завжди цікаво мені в цій схемі? Не Паша. Ні. А звідки ви приїхали? Із Кривого Рогу. Ви з Кривого Рогу. Я так розумію, що ти головний артист сьогодні. Я фокуси буду показувати. Ти фокусник. Багато фокусів в тебе є? Да, більше 100. Більше 100 фокусів? Да. Тобто ось цей ти з пальцем знаєш, я один знаю. Зникає палець, я своїм дітям показую. Да. Мне 4, а мне 8. Я фокусник, а она ассистентка. Я ему ношу цветы и клетку. Саша, смотри, они вот еще только что снесли яйцо. Мы с ней постоянно играемся, чтобы показывать фокусы. А є ще такі молоді фокусники в Україні, як ти? Не, нема. Ти найменший фокусник України? Да. Наймолодший? Да, вот он в 7 лет установил рекорд как самый юный иллюзионист Украины. Он претендует на рекорд Гиннесса. Такими маленькими шажочками мы пришли на Украину «Мой талант». Нам просто позвонили с Украины «Мой талант», сказали, что завтра надо выезжать. Вот мы и поехали завтра. Мама начинает плакать. Все, что касается ребенка моего, мне вызывает слезы. И гордость, и радость. Вообще, очень рада, что мы на таком проекте замечательном. Мы с Сашей сказали, что мама, не плачь, все будет хорошо. Мы радовались. Да, мы наоборот прыгали от радости. Нам хотелось очень сильно выступить. И нам куча аплодисментов. Да. Да. Здрасте. Привіт. Кажи, будь ласка, я правильно розумію, ти маг і чародій? Да, правильно все. Правильно. Ти будеш показувати нам магію і будеш дивувати Ксеню. Ні, ну ти здивуєш нас, якщо Ксеня зникне. Зможеш зробити так, щоб я зникла Ні. до кінця А дня? можеш перетворити її в жабу? Я часом її довожу до цього стану. 79 кілограмів. Ксюха, Ау. так а з тих 79 дитина скільки важить? 15? А можна музичку, будь ласка? Ні, А зніміть мене, будь ласка. ні. Ну, я не могу, потому что мне надо, чтобы меня оценили. Уті, ти. А це хто? Это моя сестра Маша. Маша, привіт. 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 Ви винесли йому кульку? Угу. Он с ней будет показывать фокусы. Давайте ми подивимось. Хорошо. Ох ти чо собі! Куди вона побігла? А злякалася вибуху. Що це? О! Клас! Це ваш домашній? А, это наш Бенчик, домашний Бенчик. кролик Бенчик. Молодець, Саш. Ми з тобою. О, це так легко, з усмішкою.
сестра допомагає. Саша, я чесно вам скажу, ми багато бачили різних фокусів тут на цій сцені, але деякі фокуси нас дуже здивували. Всі показували фокуси з голубами, але ви принесли кролика, і мені здається, що це серйозна заявка. Я також усвідомлюю, що без Маші ви б не справились. Дивлячись на обличчя Маші, хочу сказати, це продюсер. Маша, Спасибо. Маша, ви забезпечили половину успіху цього виступу. Сань, скажи, будь ласка, а ось кролик взагалі в безпеці? Да, ему нравится. Все подобається? Да. А скільки взагалі в тебе Кролів. кролів? Один. Хлопчик чи дівчинка? Кролик. Хлопчик. Хлопчик, докупіть білу дівчинку і через 3 місяці будете заробляти на кролях. Сань, це було дуже гарно. Ти великий молодець. Продовжуй розвиватися. Я тобі бажаю, щоб ти став дуже крутим фокусником. Спасибо большое. Санечка, реально, дуже гарно вже виходить, але трішечки, знаєш, над чим треба працювати? Над презентацією. Тобто, коли зробив фокус, не тільки так робити, а треба, вау, дивіться, яку магію я показав вам. І це дуже Спасибо. дуже милий виступ був. У вас у кожного так. В кроля так. Так в Саші і так в Маші. Спасибо огромное. Спасибо. Вся аудиторія вам дякує і будемо чекати вас ще у нашому шоу. Молодці! Клас! Прошли. Так, все супер! Так. Так, клас! Круто, очень круто. Сподобалось тобі? Да. Так? Ну, молодці. Ух, Україна має талант. Люблю дітей. Від мене всім діткам. Так. От это зря! От это зря! Ловіть, беріть. Все, обережно тільки, не зчавіть його.